одразу не подивився. Ось ті кілька десятків людей, здебільшого касири з Львівелектротрансу. Їм зміни на підприємстві не до вподоби. Я залишаюся без роботи, маю вдома двох дітей, і на них потрібно гроші заробляти, тому що вони хочуть їсти, і мої діти школярі, вони навчаються, і потрібно. От зараз буде скоро школа, і потрібно і зошити, і, ну, ви самі знаєте. Проробила 35 років на одному підприємстві, що доробилася? Одного гуртожитка, більше нічого не доробилася, і та сама чоловік. Спільно. А зараз я стою під питанням на скорочення, бо ми не потрібні. За що я маю тепер прожити? От на одній зарплаті? Мені не 50 років, мені не 30 років, ще можуть водієм зараз працювати. Прийшов під міськрадою начальник Львівелектротрансу. Каже, люди панікують перед невідомим. Та, мовляв, не такий страшний звір, як його малюють. І крім того, кожному працівникові запропонували безкоштовне навчання, аби могли перепрофілюватись і не втратити роботи. Відповідно, люди повинні перекваліфіковуватися. Значить, пропоновано скоротити відділ касових зборів наполовину. От, зараз у нас є 22 чоловік. Ви представляєте, ми збираємо місяць 2 неповних з половиною мільйона, а їх рахує 22 чоловік. Ну, це нонсенс. Не влаштовує працівників електротрансу не лише те, що касирів скорочують, а й те, що натомість зароблені ними кошти перераховуватиме інкасаторне підприємство. Ми спокон віків, скільки трамвай існує, спокон віків трамвай заробляв і рахував свої гроші. Зараз чомусь нам хтось має рахувати наші гроші. Це диво, розумієте, це нонсенс. Я не знаю, от кожен з нас, от спитайте будь-кого, ну будь-кого пересічного нашого громадянина. Скажіть, як то колектив працює, а йому і збирає гроші, а йому рахує інша структура. Готовий до діалогу із електротрансівцями і Олег Вілюра. Каже, зміни потрібні для того, щоб підприємство із збиткового стало прибутковим. А також реорганізація допоможе уникнути зловживань із готівкою. Ви, напевно, всі чули про впровадження електронного квитка. Це буде цілком окрема структура, яка буде збирати гроші з всіх перевізників, яка буде розплачуватися з ними за пророблену роботу. Тому я не вважаю, що така ситуація, що якась структура буде збирати гроші з водіїв трамваїв і потім платити електротрансу, є якоюсь критичною. Та діалог не клеїться і переростає у суперечку. А що давайте так? Ваші емоції мені зрозумілі, але давайте перейдемо все-таки на тон, на два нижче. Розмова працівників Львівелектротрансу із начальством тривала кілька годин. Зрештою дійшли згоди. Вже завтра працівникам Львівелектротрансу роз'яснять увесь механізм змін. Адже керівництво переконане, люди мітингують, бо не до кінця розуміють, чого очікувати. Зорислава Кадикала, Роман Миленький, наш репортер.